Hamas and Putin represent different threats. Хамас і Путін представляють різні загрози, але у них є дещо спільне. Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію. Повністю знищити. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю в Україні, він не обмежиться Україною. Коли я вийшов із потяга і зустрівся з президентом Зеленським, я не почувався на самоті. Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки, людям, які нині борються за те, за що ми боролися 250 років тому. Свобода, незалежність, самовизначення. Коли я йшов вулицями Києва із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчув щось, у що завжди вірив. Ми сильніші, ніж будь-коли. Америка – це маяк для світу. Досі. Але час має ключове значення. Я знаю, що ми маємо розбіжності вдома. Ми маємо їх подолати. Ми не можемо дозволити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика завадила нам втілити нашу відповідальність як великої нації. Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.